Що буде, якщо об'єднати кілька моделей в одну, та ще й у футуристичній постапокаліптичній тематиці? Може вийти щось цікаве, а може й не вийти. Спробувати варто. У цьому відео створюю пілотований реактивний літальний апарат на базі гелікоптера Мі-24 від Hobby Boss та краба Джаггернота від Bandai. Розбавлю дует деталями-донорами з інших моделей та різноманітних смоляних доповнень. Зовсім трошки побавлю світлодіодами, покажу 3 різні методи чіпінгу моделі, а також буде тест рідин для чіпінгу. Та підготую модель до майбутньої постапокаліптичної діорами. Чи бути діорамі залежатиме від ваших відгуків після перегляду даного відео. З вами Андрій, давайте до роботи. За основу беру знайомий мені Мі-24 у 72 масштабі від Hobby Boss. 2 відео по ньому є на каналі. З набору мені потрібен в першу чергу каркас, щоб зберігся впізнаваний силует. А от кабіну пілотів я би хотів замінити на щось інше. І її побачив у силуеті цього чудового краба з гарматою. Як розумієте, правила у цьому випадку не писані. Імпровізація чистої води. По ходу відділення деталей злитників можу приміряти та приймати рішення, що як комбінувати. По пропорціях наче ок, тому пробую зробити інтер'єр кабіни, а далі розберусь. Це мій перший досвід роботи з моделями від Bandai та роботами загалом. Відразу відчувається різниця в пластику та у філософії складання. Тут деталі сідають чітко у відведені пази та виглядає, що не потребують клею. Але я про всяк випадок проклеюю з'єднання. Тут деталі так легенько тримаються підтримок, що порою навіть не треба зачищати нічого. Чудовий сюрприз у наборі у вигляді прозорої лінзи. Недовго думаючи, вирішив туди вставити червоний світлодіод для антуражу. Інтер'єр збирається дуже гарно, відмінно я б сказав. Відразу його фарбую та зістарюю. В голові у мене розмита ідея створити літальний апарат, який пережив чимало польових переробок протягом десятків, а то й сотні років. Та не від хороших часів має виглядати добитим і зліпленим з чого було. Таке собі альтернативне постапокаліптичне майбутнє. У літального апарата буде один пілот. Для нього роблю футуристичний дисплей з обрізків сміття та додам туди світлодіод також. Ця решітка – це були графіки підтримки друкованих деталей для Міг-23 від Clear Pro. До речі, ви знали, що деякі мої відео ви можете знайти на каналі Modelhead. Якось повне відео складання Міг-23, чи огляди коробок F-35, F-14, V-22 тощо. Кабіна готова, тепер потрібно вписати її у фюзеляж Мі-24. На свій страх і ризик зрізаю передню частину і намагаюсь підгадати, де можна підрізати форму так, щоб нова кабіна вписалась максимально органічно. Не все виходить добре відразу, деякі частини пластику доводиться повертати на місце, ніби нічого і не було. Що мені подобається у новій кабіні, це підйомний ліхтар, а ще випираюча броня по боках, це додасть гарного об'єму моделі. У наборі є рухомі лапки краба, і мені дуже хочеться спробувати, як вони будуть пасувати цій моделі. Рішення доволі ризиковане, з одної сторони може вийти щось справді цікаве та неординарне, а можуть навпаки зіпсувати вигляд. Я спробую, а ви напишіть у коментарі, зайві вони чи ні. Як кажуть, одна голова добре, а 2 більше ще краще. Вдячний вашій підтримці. До речі, ви можете підтримати канал, задонативши всього $1 на каву. Ніби й небагато, та донат до донату допомагає покривати видатки на моделі, фарби і обладнання. Більше кави, більше енергії продовжувати роботу над новими відео. Простого рішення з інтеграцією лапок я не знайшов. Передні стануть на свої посадкові місця, де кабіна, а тильні вирішив розмістити в нішах задніх коліс.
Інтер'єр буде наполовину відкритий, тому його не залишаю без уваги. Фарби беру навмання з тих, що вже маю розведені. Не бачу сенсу прив'язуватись до якихось історичних довідок та відтворювати інтер'єр справжнього борту. Світлодіоди потрібно буде чимось живити, та на цей раз живлення роблю універсальне і зовнішнє через магнітний конектор. Такий конектор гарно впишеться в сетінг, виглядатиме футуристично та дозволить стилізувати зарядний провід під сцену діорами. Для деталювання моделі закупив різноманітних смоляних деталей на Алі в надії, що десь стануть у пригоді. Та ось перший елемент знадобився в інтер'єрі. Що це може бути? Наприклад, елементи вентиляції. Нову кабіну приклеюватиму циано-хролатним клеєм. Та щоб впевнитися, що виставлю її симетрично рівно до фюзеляжу, додаю чималу кількість двокомпонентної шпаклівки, яка на даному етапі виступить в ролі ущільнювача і позиціонуючого фіксатора. Другу половинку фюзеляжу приставляю виключно для позиціонування деталей. Та ще не приклеюю, адже необхідно спаяти провода світлодіодів з конектором. І про всяк випадок додаю резистори для обмеження напруги. Тепер можна доклеїти і другу половинку фюзеляжу та інші деталі, що дозволяють зберегти силует Мі-24. Початково моя ідея крутилась навколо того, щоб зробити складені лопаті ротора. Але відмовився, адже реактивні сопла, лапи краба та ще й лопаті гелікоптера будуть між собою конфліктувати. Щоб вирішити подальші моменти, взяв коробку з роботом Brady Hound. Деталі з цього набору пригодяться для створення силових установок та елементів контролю апарату в повітрі. Зокрема, тут мені приглянулись деталі, які можуть стати позиціонованими реактивними двигунами. А ще тут є те, що може стати стабілізаторами. Я в захваті від того, з якою точністю складаються деталі між собою в моделях Gundam. Усе клік-клік-клік і готово. Корму апарату обрізаю та замінюю на реактивне сопло. Двокомпонентна шпаклівка для вирівнювання переходів тут незамінна. Поки шпаклівка сохне, доробляю накладку на місце, де мав би бути ротор, і розбавляю вигляд додатковими деталями. Славнозвісні повітряні фільтри Мі-24 частково замінюю на альтернативні смоляні. Вони освіжають вигляд та зберігають впізнаваність. Двигуни кріпитиму в місце, де в Мі-24 є вихлопні патрубки. Для фіксації беру кусок рамки литника, приліпляю шпаклівкою та переключаюсь на корму. Так-сяк вдалося вирівняти перехід, поступово спилюючи зайве та додаючи нові шари рідкої шпаклівки впереміжку з ґрунтуванням швів. Коли форма почала виглядати краще, можна продовжувати деталювання. Усі ці кроки імпровізовані. Щоразу, як не подобається якась частина деталі, починаю порпатись в коробках в пошуках, чим би можна було доповнити вигляд.
Щоразу щось знаходиться, і скажу, це доволі цікавий процес, особливо якщо пробувати в деталі розглядіти те, чим вона насправді не є. Від крил Мі-24 відмовлятись не буду. Вони використають свою функцію для несення озброєння. Низ літального апарата насичує смоляними доповненнями з Алі. Підйомні турбіни, технічні щитки, що би це не було. Помимо крупних елементів стараюсь додавати і дрібні, адже вони підсилюють образ моделі в деталях. Чим більше дрібних елементів у вигляді моделі, тим цікавішою вона повинна здаватися. Почав приміряти, як будуть виглядати лапи краба на цій моделі. Та стало зрозуміло, що для тильних лапок замало місця під крилами. Халепа. Прийняв рішення додати альтернативні місця кріплень трохи далі на фюзеляжі. На верхівку додаю смоляну деталь, яка нагадуватиме ракетний блок. І трохи перепочивши, роблю ще один фінальний раунд деталювання перед фарбуванням. Ґрунтую все досить щільно, щоб вирівняти колір пластику. Раз модель готується в постапокаліптичний сеттінг, хочу зробити її максимально брудною і доведеться обдирати багато шарів фарби. Почав з лапок, їх фарбую в коричневий, що символізуватиме іржу. Фюзеляж навпаки фарбую в металік, адже Мі-24 мають алюмінієву обшивку і не піддаються корозії. Покриваю все щільним шаром рідини для чіпінгу, її завдання створити прозору плівку на поверхні, яка не дасть новим шарам фарби міцно зачепитися і, як наслідок, дозволить здерти фарбу, де мені це буде потрібно. Далі покриваю модель у піщаний колір та додаю зелений камуфляж. Ідея створити камуфляж, який отримав цей апарат з самого початку експлуатації. Поверх нього планую наносити і новіші шари. Берусь обдирати фарбу, як звично, з додаванням води і ще раз халепа. Виявляється, рідина для чіпінгу свою функцію не виконала. Швидше за все через свій вік. Довелось діяти не за планом. Так як це камо нанесено спиртовим акрилом, а нижній металік нітрофарба, можна спробувати нанести спиртовий розчинник і легко потерти, без шкоди для нанесеної нітрофарби. Можна скористатись як серветками, так і гострішими предметами, наприклад, зубочистками. Поточний шар фарби фіксую лаком та наношу перші декалі. Лак обрав глянцевий лише заради декалей, щоб їх підложка краще злилася з поверхнею. Використаю залишки декалей від Foxbot для Мі-24. Все, що мені буде потрібно, це український рондель та бортовий номер.
їх тематично обдираю до металу. Далі мав бути ще один шар фарби. Щоб не ризикувати, беру інші дві рідини для чіпінгу, що маю, і проводжу тест, яка з них справиться. У експерименті беруть участь Worn Effects від AK та Chipping Medium від Vallejo. Поверхню ложок знежирюю та покриваю нітрофарбою. Тоді покриваю рідинами для чіпінгу. Рідина від Vallejo наноситься не дуже рівномірно, на поверхні створюється така відчутна апельсинова шкірка. Рідина від AK наноситься плавніше та візуально більш водяниста. Даю обом рідинам підсохнути кілька годин та покриваю фарбою на спиртовій основі. Залишаю на кілька годин. Поверхня, на яку наносив Vallejo, чомусь вся сіяна пісочком. Для моїх потреб це не проблема, а от для частіших моделей це би був поганий знак. Пробую здирати обстриженим пензликом з додаванням води. Фарба тримається міцно та виглядає, що потрібно трошки більше часу. Коли вода трохи довше побула на поверхні, усі інструменти досить легко здирають верхній шар фарби. Рідина для чіпінгу від Vallejo працює. Цікаво, як себе поведе рідина від AK. Поверхня значно гладша. Моментальної реакції також нема, і це хороший знак, значить фарба не дуже вразлива. Приблизно за хвилину починає проявлятися результат. Хороша реакція що на зубочистку, що на пензлик. Але результат ця рідина дає інший, ніж Vallejo. Рідина від Vallejo дає більш плямистий результат, обдерті участки кругліші, м'якші і схожі по формі. Рідина від AK дає різкіший, менш однорідний та більш рваний результат. Агресивніший на вигляд та більш схожий на обдертість. Обидві рідини працюють та дозволяють отримати різний вигляд. На цьому проєкті вирішив продовжити з рідиною від AK. З наступним шаром фарби я довго вагався. Хотілося отримати щось наближене до кольору роботів з фільму Термінатор 4. Такий собі брудний запилений сірий металік. Мішав довго. Експериментувати так експериментувати. Деколи є чітке відчуття, що вся ситуація під контролем, а деколи здається, що все виходить з-під контролю, і тоді просто роблю з думкою, що нема безвихідних ситуацій, все можна буде поправити. На щастя, рідина від AK чудово обдирається, а міхівську рідину можна відправити в смітник. Отриманий результат знову покриваю лаком, щоб рідина для чіпінгу більше не активовувалася. І переходжу до третього етапу чіпінгу. На цей раз можна скористатися рідкою маскою. Її використовую виключно в експериментальних цілях, щоб зрозуміти, який ефект вона дасть та наскільки складно буде її здирати з поверхні. А далі доклеюю маски, які дозволяють нанести вигаданий камуфляж агресора. Обдираю фарбу, тобто знімаю рідку маску пензликом, також з додаванням води. На моє щастя, знімається маска дуже легко і швидко. І справді цей метод значно простіший за попередній, адже такий підхід можна застосовувати на будь-якому етапі роботи з моделлю, не переживаючи, що під фарбою є рідина для чіпінгу, яка послаблює адгезію фарби до поверхні.
Після такої кількості експериментів тепер вартує перефарбувати окремі деталі, щоб відновити та підкреслити їх вигляд. Модель знову покриваю лаком та на цей раз наношу останній шар декалей. Скористаюсь залишками декалей від попередніх моїх моделей, а також додам футуристичні надписи та значки від наборів Hobby Mio, які також придбав на Алі. Знову покриваю все лаком та на цей раз обов'язково заполіровую переходи від декалей, щоб прибрати сходинки. Перед везернгом покриваю модель сатиновим лаком. Він з мого досвіду дозволяє легше працювати з рідинами для везерингу, адже тоді вони будуть вбиратися поверхнею, а не стікати з неї. Різноманітні забруднення наношу акриловими шейдерами. Чому ними? Бо вони після висихання будуть стійкими до розчинників емалевих і олійних фарб. Основна ідея цього кроку з шейдерами – це створити тіні від вихлопів. Далі металіки. Сопла та вихлопи підкреслюю фіолетовим та синім металіком. Кабіну пілота покриваю металіком хамелеоном, який змінюватиме колір від зеленого до фіолетового під різним кутом світла. Має бути футуристичненько. Лапки. Давно їх не було в кадрі. Їх також покриваю рідиною для обдирання фарби і покриваю в жовтий. Далі обдираю, як це було з фюзеляжем. Тоді новий шар рідини для чіпінгу і покриваю сірою акриловою фарбою. Обдираю так, щоб проявився і жовтий, і коричневий під ним. Торці стараюсь обдирати сильніше, а за орієнтири використовую жовту фарбу. Далі захищаю фарбу лаком та наношу декалі. Щоб додати трохи розміру й об'єму моделі в такому малому масштабі, варто підкреслити розшивку. Роблю це акриловим фільтром. Фільтр обрав тому, що він вже сильно розведений та не створить надто помітного контрасту.
Різноманітні металеві сколи наношу спонжем та спиртовими акрилами. Основні місця, де вони актуальні, це торці деталей. І вийшов у мене ось такий бойовий танк. Чого йому бракує? Озброєння. На пілони підвішав по смоляній гарматі з кожної сторони. Придбав на тому ж Алі в Китаї, розфарбував в Україні. Якість матеріалу така собі. Помітні тріщини і сходинки. Прибирати не став, адже все буде сховано на пілонах під крилами. Чимало всього, чи не так? Я не знав, що вийде в результаті, та й досі маю певні сумніви щодо деяких рішень. Але вони були втілені. Це був цікавий для мене експеримент, який, в залежності від ваших відгуків, може отримати продовження та розвиток. Напишіть, будь ласка, в коментарях про 3 речі. Що думаєте про результат? Вартував він зусиль чи ні? Як краще, з лапками чи без? І чи було би вам цікаво побачити діораму з цією моделлю як продовження даної історії? Дякую вам за перегляд, коментарі та донати. Бережіть себе та близьких. До нових зустрічей!